Акція «Вплети свою стрічку, віддай частку тепла свого серця захиснику України» зініційована громадською організацією «Тульчинське районне об'єднання учасників АТО», громадським формуванням «Тульчинська самооборона» і волонтерською сотнею Тульчинщини. Пояснює майданівець, учасник АТО Руслан Шевчук. Шановні студенти, один з елементів перемоги наших бійців на фронті є маскування. Сьогодні ми будемо робити маскувальну сітку за допомогою лоскутків, які залишилися від форми, яка треба пошити бійцям, і покривальний ниток. Це робиться для того, щоб маскувальна сітка максимально злилася з навколишнім середовищем. Основне її призначення – то, щоб вона маскувала і не було симетричних ліній. Тобто ми це будемо в'язати і клеїти. Це буде робитися таким чином. Заводяться за вузлки і зв'язуються вузлами. Лоскутки можна прив'язувати, можна брати на клей. Ваше старання обов'язково спасе життя наших бійців на фронті. Я студентка 3-го курсу, спеціальності діловодство Світлана Дубій. Я дуже рада, що мій батько повернувся з АТО живим. Але зараз на полі бою наш сон охороняє мій друг Назар. Тому, плітаючи цю стрічку, я вірю, що вона захистить мого друга, допоможе уникнути ворожої кулі. Назаре, ми тебе чекаємо. Повертайся живим. Я Бис Володимир Андрійович, студент 3-го географічного відділу. Мій батько є учасником бойових дій. Тільки що я зав'язав стрічку. Хай ця стрічка буде оберегом для всіх бійців, які захищають нашу Україну. Я навчаюся в Тульчинському училищі культури, студентка кінофотовідеосправи. Я хочу побажати нашим воїнам віри та надії у те, що перемога буде за нами. Я студент 2-го курсу спеціальності діловодства. Мій батько воював у зоні АТО. Я дуже радий, що він повернувся живим. Я завів стрічку і надіюся, що всі бійці, які там знаходяться, повернуться додому здоровими і живими. Я студентка 3-го бібліотечного курсу Киценко Оліна. Я дуже рада тим, що мій батько повернувся з АТО. Я хочу, щоб всі воїни АТО повернулися живими і здоровими додому. Слава Україні! Я студент 2-го курсу духового відділу Тульчинського училища культури Андрій Бурдейний. Мій брат – учасник АТО. Моя родина і я дуже сильно переживали за нього. Я бажаю всім учасникам АТО, щоб ми повернули живі. Я студентка 4-го курсу народного відділу. Спеціалізація – народна художня творчість. Я через війну була змушена покинути свою домівку і з Донецька приїхати сюди. Хлопці, будь ласка, повертайтесь живими додому, бо вас чекають на вас ваші матері. Що хотів жити, але так і не встиг. Сум
горі проростають із попілу крила. Сум на горі, ти летиш у свою височі. Сльози з очей, я так хочу, щоб правда воскресла, і щоб був живий мій брат, був живий. Війна роздирає навпіл своїми нилими зубами всіх тих, що хотіли свободи і щастя для своїх близьких. Війна, що зостанеться потім, що буде з нами, коли проти всіх, ми самі проти всіх. Там, на горі, я тримаю руку на серці. Там, на горі, лунає спів рідних пташок. Там, на горі, я знаю, що правда воскресне, що я ще живий, я ще не помер. Промінь захмар мені освітить дорогу, поки я тут свої сили усі я зберу. Ти мої друзі, і я повернусь, мамо, я повернусь. Війна роздирає навпіл своїми нилими зубами всіх тих, що хотіли свободи і щастя для своїх близьких. Війна, що зостанеться потім, що буде з нами, коли проти всіх, самі проти всіх. В район Маріуполя підрозділом морської піхоти України 4 листопада 2016 року. Безстрокова акція «Плети свою стрічку, вітай частку тепла свого серця захиснику України» продовжується.